В складі групи депутатів знаходились в кабінеті Володимира Гройсмана для обговорення ситуації, яка склалася, тому що зірвався порядок денний, який ми проголосували для виконання. І через 5 хвилин після обговорення зайшла лідер Батьківщини Юлія Тимошенко з групою депутатів. І почала на підвищених тонах пред'являти претензії Володимиру Гройсману щодо того, що закон про зниження ренти газу не був поставлений на голосування. Після цього він запросив для проведення переговорів її в окрему кімнату. І тільки пані Тимошенко залишила з Гройсманом приміщення кабінету, вони перейшли до обговорення. Одразу від Олександри Кужель і Сергія Власенка на мою адресу почалися образливі висловлення, ну, негідні достоїнства депутата про мою позицію під час телеефірів. На жаль, відбулася мовна перепалка, яка закінчилась тим, що пані Кужель повторно, агресивно почала поводити проти мене, почала бити мене сумкою і, захищаючись, я відходив назад, і відбулося зіткнення.